Вуалда. Скажи, блядь. Сейчас заводимся на кухню, просто пиздец, блядь. Може не один. Це може... синя хата, яку будуть перехрестити, блядь. Да, це синя хата, блядь. Он зараз АГС, блядь. Да. Ну, було 17, я б вже попрацював, блядь. Нема. І може не один. Оце може... Це синя хата, яку будуть перехрестити, да, блядь. Да. Це синя хата, блядь. Он зараз АГС, блядь. Да. Ну, було 17, я б вже попрацював, блядь. Нема. Вуалда. Скажи, сейчас заводимся на кухню, блядь. Просто пиздец, блядь. И може не один. Оце може... Це синя хата, яку будуть перехрестити, да, блядь. Да, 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 це да, синя хата, блядь. Он зараз АГС, блядь. Да. Ну, було 17. Я б вже попрацював, блядь. Нема.